За матеріалами СБУ, 15 років ув'язнення присуджено бойовику окупаційного підрозділу, який воював проти Сили оборони на Східному фронті. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один учасник окупаційних угруповань. Бойовиком виявився 41-річний уродженець Луганщини. Як встановило слідство, з 2014 року бойовик приєднався до штурмового артилерійського підрозділу «Тайфун». Після реорганізації так званої армії Юга-Востока він вступив на військову службу у новостворену 10-ту окрему артилерійську бригаду. У складі штурмового підрозділу він брав участь у боях за міжнародний аеропорт Луганськ та окупації Довжанська. Бойовик безпосередньо обстрілював українські позиції з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочину за частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто участь у терористичній організації. Його засуджено до 15 років ув'язнення з конфіскацією всього належного йому майна. Бойовик переховується на тимчасово окупованих територіях України від правосуддя. Служба безпеки наголошує на невідворотності покарання за злочини проти України.